Друзі, знайомтеся, це красуня у віночку з калини Олеся Мазур. Вона також учасниця конкурсу «Вірші дитини для неньки України». Послухаймо її вірш. Моя рідна Україна, моя люба ненька, я тобі сьогодні вклонюся, низенько. Заквітчаю свої коси калиновим гіллям. Я маленька українка, родом стальна пілля. Вишиванку я вдягнула, звичаї всі знаю. І де в світі я не була, цим я лиш пишаюсь. Це була Олеся Мазур. Пишаємося і ми, що ми є українці.